звати Андрій Бабак, я велосипедист. За багато років велосипедист став для мене більше, ніж хобі. Спочатку це було як можливість розбавити свій вільний час, з'їздити на певні локації, відпочити, познайомитись з друзями, зустрітись. Але з роками це стало як мій транспорт особистий. Я на своєму велосипеді спочатку їздив в ліцей навчатися, потім це переросло в те, що я з велосипедом пішов в університет. Після університету це в мене було як засіб добирання до роботи. Роботи мінялися, велосипед залишався зі мною. Відстань від дому до роботи в мене 10 кілометрів. Я працюю на промисловій, тобто з Крошні на промислову доїхати це займає в мене 30-45 хвилин. Порівнюючи з громадським транспортом, то це майже півтори години. А з велосипедом це набагато комфортніше, навіть взимку. Зараз я вже голова громадської організації Асоціації велосипедистів Житомирщини і намагаюся робити наше місто більш велосипедним, більш зручним для велосипедистів, таких як я і так, як більшість житомирян. Я от є співорганізатором велоночей в Житомирі. Це коли впродовж літа ми організовуємо цікаві поїздки саме вечірній час доби за місто. Таким чином привертаємо і новачків, показуємо, що їзда на велосипеді є безпечною і кажемо, що щоб бути помітним на дорозі, треба робити такі-то заходи. Я ще й паралельно займаюся певними там екстремальною їздою. Тобто я їжджу по бездоріжжю і я люблю комфорт. От. Щоб не перейматися тим, чи він справний, чи з ним треба там щось міняти, ти маєш бути впевнений в тому, щоб твої запчастини, що він компонований нормально, якісно. Велосипед – це класна штука тим, що вона приносить задоволення, як і моральне, так і фізичне. Тобто, наприклад, ми знаємо, що кращий відпочинок – це зміна виду діяльності. От. Коли ти цілий день сидиш в офісі на стільчці або ж, там, наприклад, сидячи маєш там місце роботи, то зміна роботи, там, що ти сів на велосипед і крутиш педалі – це вже є плюс. Тобто ти вже займаєшся спортом. От. А тим паче, коли ти їдеш містом, пересуваєшся за містом, ти відпочиваєш ще ментально, бо ти змінюєш своє навколишнє середовище. Тобто ти вже не посеред будинків, не посеред чотирьох стін, ти вже серед природи, серед дерев і в колі однодумців, які так само полюбляють велосипед, полюбляють відпочивати. Велорух для мене – це бути незалежним від громадського транспорту і мати можливість бути тут і зараз. Оця мобільність, вона захоплює.